Два роки тому у Запоріжжі з'явилася нова футбольна команда. Міський клуб отримав назву «Металург», але не претендував на те, щоб привласнити собі чужу історію або емблему, а скоріше переймався власними результатами. Як наслідок, за два роки можна досягнути максимального результату, пройти шлях від учасника аматорського чемпіонату України до учасника першої ліги. Отже, пакуємо валізи? Чи ще почекаємо? Це одне з перших тренувань новоствореної команди у 2017 році. Зовсім молоді футболісти, половина з яких учорашні випускники Академії «Металурга», готувалися до старту в аматорському чемпіонаті України. Сезон видався гарячим. «Славутич-Арена» била рекорд за рекордом, збираючи на стадіоні понад 5 тисяч вболівальників, а команда до останнього туру претендувала на вихід до чвертьфіналу. У підсумку, за додатковими показниками, «Металург» все ж таки залишився без плей-офф. Однак клуб чітко дотримувався наміченої цілі. Команда отримала професійний статус, представила новий тренерський штаб і готувалася дебютувати у другій лізі. При созданні команди нам уже така задача і була поставлена, щоб постепенно дійти до першої ліги і потім з прицілом уже на прем'єр-лігу. Тобто задача пройти аматорів і пройти вторую лігу була поставлена сразу. Дебют на професійному рівні видався непростим. У першому турі «Металург» програв одеський «Реал Фармі» на виїзді, навіть не здогадуючи, що наприкінці сезону буде відвантажувати цьому супернику 5 м'ячів. Але команді потрібно було пройти цей шлях. Олег Таран шукав оптимальний склад і оптимальну схему. Восени було вже легше, ніж літом, однак команда пішла на зимову перерву, перебуваючи на четвертому місці. Це аж ніяк не влаштовувало амбітні плани керівництва клубу та надії вболівальників побачити «Металург» у першій лізі. Так, хотілося б трохи, щоб потеряли ми очки, которые не обязаны были. Но, к сожалению, вы поймете правильно, что мы сформировали команду буквально за 3 недели. И поэтому я надеюсь, что ребята понимают, что они прогрессируют. Много местных ребят запорожских, 7 человек, которые выходят в основном составе, играют, забивают голы. Проте навесні «Металург» увімкнув турборежим і вже не шкодував суперників. Запорізька команда видала феноменальну серію перемог. Причому вдалося перевершувати власні ж досягнення від матчу до матчу. Одеська «Реал Фарма» отримала у Запоріжжі 5 м'ячів, Нікополь – 6. Весною «Металург» виграв 8 із 9 поєдинків. Логічна крапка була поставлена, коли за тур до завершення чемпіонату запорізьці віддали боржок горностаєвському «Миру» та забезпечили собі друге місце. Тепер на команду Олега Тарана чекають перехідні матчі за вихід до першої ліги. Я думаю, що вони горять бажанням все-таки повиситься в класі. Я думаю, що для них це як честь спортивна і честь для міста, тому що всі заждалися. Я думаю, що ми відновимо їх і приложимо максимум зусиль, щоб цю задачу вирішити. Прогнози ми вже всі виконали. Мы на втором месте и будем ждать таких игр. Эмоции только положительные. За тур до окончания третьего круга мы выполнили свою задачу. Поэтому благодарен болельщикам, тренерскому штабу, всему руководству, что мы это сделали. Мы вместе одна семья. Мы шли к этой цели. Вихід до першої ліги – це великий крок вперед, але разом з тим інше фінансове навантаження. Бюджети клубів першої ліги на порядок вище. На прикладі двох команд, які розташовуються не так далеко одна від одної в турнірній таблиці, легко у цьому пересвідчуємося. Головна кубкова сенсація – інгулець із селища Петрова Кіровоградської області з колоритним президентом Олександром Поворозніком має бюджет на сезон більше ніж 1,5 мільйона доларів. Ця команда ставить ціль потрапити в прем'єр-лігу. Якщо задача вийти в іншу лігу в пределах 1,5 мільйона доларів. Це якщо ставити завдачу вийти в прем'єр-лігу? Так. У вас приблизно такий бюджет чи ще не дотягуєте? Більше. У вас навіть більше. Тобто ви ставите собі завдання у прем'єр-лігу? Так. Ще один представник першої ліги «Гірник Спорт» перебуває у нижній частині турнірної таблиці, але програв інгульцю всього 5 позицій. Хоча бюджет цього клубу у 2,5 рази менше, ніж в інгульця. Ну, где-то скромно. Скромно 18 мільйонів. Що ви представляли, цей бюджет по зарплатам не конкурентоспособний. Тим більше у нас все по-білому. Люди платять в конвертах. Плюс 4,5 мільйона. Ну пусть мільйон заплатить налоги, 3,5 плюс. Це можна увеличити зарплату почти в 2 рази.
Тобто на прикладі двох клубів, що фінішують у першій лізі недалеко один від одного, різниця у бюджетах колосальна – 18 та понад 50 мільйонів гривень. Це при тому, що гірник «Спорт» утримує ще й юнацькі команди. Півтора місяці тому президент цього клубу якраз торкнувся теми бюджетів і зарплат у першій лізі. Я задаюсь вопросом. Якщо Ніколаєва 4 мільйони бюджет офіційний, як вони можуть тримати команду? От я не можу зрозуміти. Якщо у нас бюджет почти більше, ніж 4 рази більше, і ми не можемо дозволити себе поїхати в Турцію. Я теж питання тоді, за счет чого тоді фінансується команда? І зарплати у них більше. І також інших команд. На 2019 рік комунальне підприємство «Міський футбольний клуб «Металург» отримало з бюджету Запоріжжя понад 13 мільйонів. Це менше, ніж у гірника «Спорт», а тим більше «Інгульця». Але якщо міська команда потрапить до першої ліги, однозначно потрібна допомога спонсорів. Інакше нові завдання «Металургу» будуть не під силу. Чи все ж таки дива трапляються в футболі? Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.